«Ми єдині», так називається пісня у виконанні Дмитра Колосова та Діани Філіпської. Саме ці люди прийшли до нашої студії, автори, які написали цю пісню, і виконавці, звичайно ж. Сьогодні ми почуємо навіть цю пісню в нашому ефірі, але не всю частинку, тому що часу не маємо так багато. Я думаю, що люди, які вже зацікавилися, зможуть її почути у повній версії, у повній варіації, тому що вона є зараз, і цю пісню можна знайти. Отож, пісня «Ми єдині», ви її написали, щоб, ну, справді показати, що наша українська нація єдина, мабуть, так? Я почитала слова, послухала цю пісню, подивилася, як і що. І насправді зацікавилася, от, коли саме ви її написали. Бо часто так буває, що митці, особливо, які дуже відчувають ситуацію будь-яку, вони можуть навіть передбачати якісь події і пишуть заздалегідь. І буває таке, так, дуже часто. Як у вашому випадку це сталося, як ви писали, і взагалі ось що було поштовхом для того, щоб написати цю пісню? Ну, поштовхом була моя кохана дівчина, яка напередодні мого дня народження купила мені як подарунок укулеле, таку маленьку гітару. До цього я десь 7 років не займався музикою. Я раніше був музикантом, потім це полишив, став фотографом. Коли почалася війна, це було 24 лютого, це і був день мого народження. Угу. Так що я цей день народження не забуду ніколи. Потім у цей день, через буквально через 2 дні, мені кохана дарує подарунок, і у той самий день народжується на кухні за півгодиночки, так, ця пісня. Нічого собі. Тобто ви так швидко, бачите, як музика, мабуть, і жила у вашому житті, і була, але ви трошки призабули, і треба, щоб такий був стрес якийсь. Ну, як кажуть, або стрес, або поштовх, ну, або так, щось, що змушує людину писати, творити, робити те, до чого душа прагнула завжди. Ну, то в такому варіанті вона з'явилася, вона народилася, ну і, звичайно, і зараз... Так, і тепер ви її виконуєте. Діана, ну а як ви захотілися подарувати укулелі, так? Ну, я просто знала, як він сумує за своєю гітарою, він постійно мені про це розказував, як він займався музикою, а потім ми проходили біля магазину, я бачу укулеле, я просто думаю, ну... Якщо поки що не можу подарувати велику гітару, то подарую маленьку, а там вже потім ми подивимось, може і велика буде. Ну, їх же насправді багато. Є і сопрано, є баси, тобто, ну, так, варіантів так, з укулеле насправді безліч, треба обрати свою. Чи вгадали ви з цим інструментом, чи вона підходить до виконання, до вашого? Я тому гадаю, що так, тому що сама ця укулеле увійшла через усю тканину пісні на записі у студії. Тобто вся пісня, вона лягла базується на цій струни, так? Лягла на ту, на якраз той діапазон звучання, який повинен бути. Так. Це з приводу музичного супроводу, з приводу слів. От це півгодинки. Ну, за півгодини народилася, щоб композиція, це навіть у професіоналів не завжди виходить. Ну, просто, знаєте, як сказати, привід був дуже такий... Потужний, так, і неочікуваний, що ти просто паралізований сидиш і думаєш, що робити, а як бути, а як далі жити. І тому, мабуть, пісня, вона просто нас навіть вивела з цього стану паралізації, бо ми якось так вже, і що робити, а як жити далі. Потім ми почали писати пісню, як же, і вона вже потім нас повертала до життя. Ось, і тому ми зараз... Ви, до речі, їхали з сольного концерту одразу. Тобто у вас з корабля на бал, так можна назвати, так? До студії, до нашої, з сольного концерту. Що то був за концерт, що ви виконували? На Монастирському острові сьогодні було свято Івана Купала від Стефанії Дніпро, це благодійний фонд.
Ми коли написали цю пісню, ми почали на волонтерських засадах співати на усіх заходах, які присвячені або волонтерству, або збору коштів на ЗСУ. Просто для біженців, які були вимушені покинути свої домівки. Так, для діточок. І ця пісня для нас стала дуже символічною, тому що спочатку ми себе вивели з цього стану, який казала Діана, з цього трансу. І потім вже цей заряджений стан ми почали транслювати в люди. Ми навіть не думали, що буде дуже такий приємний відклик від людей. Тому ми продовжили виступати, продовжили транслювати. І вже наша пісня нещодавно транслювалася на польському радіо. Ми цьому дуже були раді, тому що саме для цього вона і створювалася. А скажіть, ось це взагалі складно для будь-якого виконавця, який тим більше не так багато пише і не настільки популярний, показати свою композицію, щоб її одразу так от взяли, підхопили, і щоб вона справді звучала скрізь. Тобто в там будь-який час, особливо це стосувалось мирного часу, це взагалі така, ну, скажімо, подія серйозна. Так, а от тут вийшло все, якось воно наклалося одне на одне, і тут вже навіть не про популяризацію йде мова, ні, а саме про те, щоб цією піснею можна було розворушити усіх, так, щоб закликати, так, щоб так. Люди звернули увагу, щоб люди знали, щоб увесь світ розумів, що відбувається тут. Так. Що справді тут вже ось про це. Тобто інших мотивів вже може і не бути. Написали ви цю пісню і почали виконувати, так? Так. А скільки вже концертів вдалося, в яких брали участь? Ой, десь концертів 5, так, дали? Ну, 5 концертів, десь так. Десь 5-6 концертів ще дали. Останні всі виступи на радіо та на телебаченні. Чи записали ви її з професійною аранжуровкою? Бо тому що аранжування – це взагалі серйозна справа. Так. І треба до цього поставитись добре, і треба, щоб були професіонали, які зможуть і звук правильно налаштувати, і вас підготувати. Ну, з записом було трошки складніше, бо я як непрофесійний виконавець, я займалася музикою тільки у коледжі театральному, а взагалі в житті вона мене не супроводжувала, тому мені було дуже важко. І від нас перша студія, так сказати, відмовилась, тому що я не могла зрозуміти, як мені... Не могли звести, записати так. Пісню на студії. А ось... Цей запис, який ви слухали, це ми записали майже у підпільних умовах, скажімо так, імпровізована музична студія, але з професіоналами, так. Ця людина, вона знає свою справу, вона знає, що вона робить, тому нам дуже пощастило, що ми... Галина Линник та Олександра Шаповалова, завдяки ним, наша пісня могла зовсім не статися, тому що ми, коли почули відмову від студії, ми вже думали, що ну, ми не зможемо цю пісню випустити самі. Розчарувалися, так? Ми були не змозі. Розчарувалася більше я, бо я вже думала, що якщо проблема в мені, то, напевне, я вже можу просто мені її не співати, можу віддати просто все соло Дімі, а я так буду десь. Але потім саме Галина нас підтримала, вона сказала, що все добре. Ось, і буквально там за одне було заняття, коли ми повністю цією піснею займалися, і потім другий день це був запис, і тепер бачите, ви тепер можете її виконувати вже будь-де, і 6 концертів – це така теж серйозна цифра, тому що і професійні виконавці не завжди можуть брати отаку кількість, таку кількість виконавців. Для нас це дуже неочікувано, насправді. Ми навіть не думали, що ми будемо десь виступати. Ми думали, ну ми запишемо пісню, там випустимо на майданчик, там якось будемо, ми навіть не знаємо, як її там продвигати, і таке інше. Але зараз так сталося, що після того, як почалася війна, дуже великий запит пішов від українського народу на українське на творчість українську, тому що дуже багато було все ж таки насичено наша індустрія і російською, і музикою, і фільмами, і всім чим завгодно. Від цього усього ми відмовилися цілою нацією, тому що на те був привід. І тому зараз дуже вкрай необхідна і музика, і картини, і будь-яка інша творчість, яка зараз на увесь світ транслює нашу культуру,
нашу українську етність. А скажіть, от ви, окрім цієї пісні, ще хотіли би далі займатися і музикою, і писати, так, писати якісь твори? Можливо, ж такий поштовх вже є? Так, в нас вже є в написанні друга пісня, яку ми збираємося посвятити. У нас просто постачання зі зброєю – це дуже велика проблема. І ось ми збираємося написати цю пісню і вже додамо туди англійські титри, щоб нас могли слухати і інші люди за кордону, щоб ми відкрили очі на те, що в нас є проблема зі зброєю, що ми не можемо воювати, не маючи зброї. А скажіть, поляки, як вони слухають? Чи треба їм переклад, чи вони все розуміють і так? Ну, коли наша пісня транслювалася на польському радіо, там просто дуже багато переселенців не вимагають перекладу, так? Ні. Бо в Польщі ж, Польща – це наша друга, так сказати, країна. Наша друга родина, тому там дуже багато зараз українців, і я думаю, що вони все прекрасно розуміють і без перекладу. Угу. Ну що, я думаю, прийшов час вже, можна заспівати, так? Так, спробуємо. Спробуємо частинку. Це буде останній куплет, останній куплет. І приспів. Так? Ну що ж, тоді слухаємо. Бачиш, мій сину, сиве волосся, тримаю рушницю, тобі не здалося, мушу я тебе собою приховати. Хай тобі 10 та волосся кудряве. Доброго ранку, ми з України, душі є сили, ми не здамося ворожій країні, тому що ми єдині. Доброго ранку, ми з України, душі є сили, ми не здамося ворожій країні, тому що ми єдині. Тому що... Ну, укулеле складніше, чи на записі? Так, але... то, дякую, браво. Справді, класно, дуже заспівали, так от легко. Дуже добре голоси у вас поєднані. Ну, і звучить класно і професійно ця дуже пісня. Дякую. Вона в обробці теж гарною звучить у виконанні класному. Ну, і сьогодні ми наживо почули, як от цей чудовий дует виконує цю пісню. Треба писати ще, треба обов'язково співати. І вам ні в якому разі не треба думати про те, що десь там щось не вийшло першого разу. Знаєте, з першого разу не у всіх виходить. А якщо вийшло з другого, з третього, з п'ятого, з десятого, то краще, то це добре. А у вас з другого вийшло. Так. Тому я впевнена, що інші пісні також будуть класні, і ви зможете тими чудовими словами підтримати всіх, підтримати українців. А взагалі, от як ви, чи говорите щось, як ви спілкуєтеся з тими людьми, які вас слухають? Чи є перед виступом ваша промова? Ну, чи ваша, чи ні, чи взагалі ваша? Ми ще над цим не думали, але після виступу вже не перше до нас підходять люди, вони обнімають і плачуть. І дуже дякують за те, що ми співаємо цю пісню. Також питають, де її можна знайти, щоб ще раз прослухати. Ось буквально декілька днів назад у нас був концерт на арт-наступ. І там до нас підійшла жіночка, ось, і вона нас дуже обійняла, подякувала, і потім ще нас попросили навіть заспівати на біс. Так? Ну ви на біс також задоволені співаєте? На біс ми так співаємо задоволені. Ну взагалі пісня триває 4 хвилини, тобто це досить таки немаленький проміжок часу. 4 хвилини не завжди пісні такі довгі. Так. Є програші, є там щось іще. З приводу от музичного супроводу, от видно, що ви пропрацювали над ним. Чи думали ви додати туди ще якихось інструментів, окрім укулілі? Мені здається, що мінімалізм – це те, що потрібно для цієї пісні, щоб вона була саме від народу, що не обов'язково мати якесь там оранжирування дуже гарне, щоб пісня була
сильною, важливо мати... Ну, це зараз, поки вона ще от тільки почала, так би мовити, своє звучання. Може, вам захочеться кліп зняти, може, ви захочете далі продовження, тобто оформити її вже так, як можливо, так, щоб ця пісня іще в іншому варіанті прозвучала. Ну, я думаю, що... Так, ну, аранжування у нашій пісні мінімальне є, а це... Насамперед, велика подяка Чайки Володимиру, тому що він за 3 дні звів нашу пісню, наші голоси, там ще 2 бек-вокали, якраз Галини та Олександри. І у самому кінці, на приспів, там є вже повне аранжування. От. І якщо у нас буде така змога, якщо хтось захоче нам в цьому допомогти, ми дуже будемо тільки раді цьому. Дуже раді будемо зробити повне аранжування. І, ну, кліп, до речі, змонтований, він є, але не знятий, тому що ми навіть не думали, що це нам знадобиться. Тобто ще є справа за кліпом, так? І ми, звичайно ж, зможемо тоді побачити вже повну версію відеоматеріалу, який справді може бути покладений на цю пісню. Так. Ну що ж, ми бажаємо вам це зробити все ж так, щоб це все єдине, щоб більше людей змогли почути цю пісню і показувати її, і давати на прослуховування в інших країнах. Тобто, щоб це не тільки в Польщі було, це, можливо, в інших країнах ще. Так, і звичайно ж, ми розуміємо, що вже на підході інша наступна пісня. Будемо чекати з задоволенням і з радістю чекатимемо вас у нашій студії, щоб ви також мали можливість презентувати цю пісню. Тому дякуємо вам. Дякуємо вам. Бажаємо мирного неба над головою і зустрінемося за декілька хвилин.